Асоціація об'єднання прикордонних органів місцевого самоврядування Закарпаття отримала побутову техніку від Угорської єзуїтської служби біженців. Керівник служби Саболч Шайго приїхав до Закарпаття минулого тижня з вантажем загальною вагою 40 тонн. Логістичні завдання виконувала Мальтійська служба допомоги разом з єзуїтами. Передача допомоги відбулася у Берегівському логістичному центрі. Ми передали вантаж вартістю близько 10 мільйонів форентів тим територіальним громадам, які надали притулок вимушено переселеним особам. Дякуємо Саболчу Шайго та Ордену Єзуїтів за те, що зібрали кошти для територіальних громад і закупили нове обладнання. Завдання Мальтійської служби допомоги вже не було складним. Потрібно було займатися тільки перевезенням і роздачею. Надіюся, що заклади, які прихистили переселенців, чим скоріше дістануть обладнання. Асоціація об'єднання прикордонних органів місцевого самоврядування Закарпаття підтримує партнерські відносини з численними угорськими організаціями. Об'єднання прикордонних органів самоврядування реалізували, вже дійшли до фінішу реалізації такого потужного проєкту, який ще почався у квітні місяці поточного року. У квітні місяці ми зробили такий маленький моніторинг по всім нашим об'єднаним територіальним громадам, де у них на території знаходяться шелтери і що їм потрібно для того, щоб вони могли забезпечити ті умови, які потрібні для розселення і утримання внутрішньопереміщених осіб у об'єднаній територіальній громаді. Тоді на наше прохання, коли ми бачили, що потрібно для забезпечення цих шелтерів, на наше прохання відгукнулася Угорська служба єзуїтів у справах біженців. І спільно із Мальтійською службою допомоги наша асоціація на сьогоднішній день могла забезпечити всі об'єднані територіальні громади, які входять у наше об'єднання, тими технічними засобами, які будуть слугувати для забезпечення умов, для готування їжі внутрішньопереміщеним особам на території об'єднаних територіальних громад. Іде мова про морозильні камери, іде мова про холодильники, про електричні плити, про стиральні машинки, про мікрохвильові печі, про кофеварки. Тобто ми намагаємося по максимуму забезпечити ті умови, щоб ті внутрішньопереміщені особи, які проживають на території об'єднаних територіальних громад, мали змогу і мали можливість для себе готувати і цим також зробити комфортнішим їхнє перебування у нас. У Вишкові наразі зареєстровано більш ніж 4800 вимушено переселених осіб. Для них таке обладнання є великою допомогою. Чудова подія сьогодні. Сьогодні ми отримуємо в Берегові допомогу, яка організована нашою спілкою прикордонних ОТГ, а також службою єзуїтською службою допомоги. Трошки стабілізувалася ситуація із біженцями у нашому ОТГ, але зараз у будівлі колишньої лікарні залишаються біля 50 внутрішньопереміщених осіб, яким конче необхідна допомога. Допомога саме у тому обладнанню, яке ми сьогодні отримуємо. Це і пральні машинки, і холодильне обладнання, і деякі інші, які трошки полегшать життя нашим внутрішньопереміщеним особам. Тому величезна вдячність цим органам, які саме прийняли участь у тому, аби забезпечити більш-менш нормальне, комфортне перебування внутрішньопереміщених осіб. Величезна вдячність угорському уряду, КМКСу, обласному, Вишківському, у тій допомозі, яку вони нам оказують за цей важкий період у нашому житті. На відміну від Вишківської територіальної громади, у Косино прибуває все менше тимчасово переміщених осіб. Водночас громада готується до прийняття наступної хвилі переселенців. Облаштовує приміщення уже з наданим кухонним обладнанням. На сьогоднішній день у Косині у 2 закладах перебувають переселенці – у домі матері і доньки, а також у місіонерському будинку. Крім цього, деякі вимушено переселені особи проживають в особняках. Приблизно 200 переселенців перебувають у нашій територіальній громаді. Це дуже необхідні речі. Дякуємо Мальтійській службі допомоги і всім за благодійність. Угорська єзуїтська служба біженців і надалі приїжджатиме з допомогою на Закарпаття. Продовжуватиме співпрацювати з місцевими організаціями, щоб ще більш ефективно і цілеспрямовано доставляти допомогу, і фінансову, зокрема, урядом сусідньої країни.